Більшість олександрійців не уявляють літо без відпочинку біля водойм, де можна позасмагати і досхочу покупатися. Вирушають до водойм і рятувальники, аби нагадати відпочивальникам правила безпеки. Зокрема, рятувальники відвідують з рейдовими перевірками дитячі табори, які знаходяться біля води. Нещодавно рятувальники побували у дитячому оздоровчому таборі «Дружба». Такі рейди ми проводимо щороку. Відразу, як тільки починається період літнього відпочинку, починаючи із пришкільних таборів, ми намагаємося завітати в кожен пришкільний табір, щоб нагадати, користуючись нагодою, дітям про правила безпечного літнього відпочинку. І це стосується не тільки відпочинку біля води, а й у лісі, поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ну і, зокрема, виїжджаємо в ті табори, які розташовані на березі річок, для того, щоб поспілкуватися з дітьми, нагадати їм правила, ну і заодно уточнити у них, якими правилами вони можуть поділитися з власного досвіду і порадити своїм одноліткам їх дотримуватися. Під час рейду рятувальники перевірили, як добре діти кожного загону дитячого табору знають правила безпечної поведінки на воді. Виявилося, що найкраще з правилами ознайомлені діти старших загонів. Діти знають, чому знають, тому що з ними проводять роботу відповідно педагоги, батьки. І, звичайно, до цієї роботи долучаються завжди рятувальники по всій області. Діти добре знають, що купатися можна лише до 10-ї ранку та після 16-ї години вечора. У таборі за цим слідкують вихователі. Вони навчають дітей правилам безпеки. Тому діти, які відпочивають у таборі не один рік, добре знають, як поводитися на воді і дотримуються цих правил не лише у таборі, але й на відпочинку з рідними на морі чи на річці. Коли ми тільки пообідали, то ми не йдемо одразу в річку, тому що не рекомендовано. Я не дуже вмію плавати, то я не заходжу за буйки і на всякий випадок беру з собою надувні приладдя. Якщо я не знаю дна, то я не йду на річку, тому що там може бути в дні будь-що. Якщо я не знаю, що це за водойма, і якщо вона не предназначена для купання, то я не заходжу в воду. Під час перевірки рятувальників інструктор табору з допомогою одного з відпочивальників показав дітям наглядно, як рятувати людину, котра потопає. Хлопець, який допоміг у демонстрації, потім розповів, що йому на власному досвіді довелося застосовувати свої знання правил порятунку. Тоді я був чуть менше, ніж зараз, здається, було 2-3 роки назад. Тоді я побачив, як мала дитина впала в басейн, взагалі мала, 3 роки приблизно. То я просто витягнув його, він вже там булькався, секунд 5, то його просто витягнув, відніс до його батьків, знайшов їх, сказав так і так, вони мені подякували. Батьки не доглядали за дитиною, особливо перед басейном, мені здається, це найосновніше, треба дивитися за дитиною. Наостанок рятувальники вручили дітям листівки-пам'ятки, в яких коротко вказані правила безпечного відпочинку на водоймах. За словами рятувальників, такі рейдові перевірки дуже важливі, особливо для підростаючого покоління. Правила потрібно вивчати з дитинства, бо на сьогодні, за статистикою, на території області вже загинуло близько 30 чоловік на воді, і четверо з них, на жаль, діти.